Про ринки, гроші та воду говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Левову частку питань члени виконкому розглянули у ратуші, а от тему водопостачання та діяльності Коломийського водоканалу – на виїзді. Зокрема, у Корничі, Княждворі та Шепарівцях. Про що йшлося у міській раді – детальніше в сюжеті. Понад 2000 торгових місць облаштовано на коломийських ринках. Протягом останнього року в міській раді була проведена низка засідань за участю влади і керівників цих ринків, де йшла мова про належні умови праці людей і, звісно, зручності для покупців, а також можливість не підвищувати тарифи за надані послуги. Це стосується і промислової, і продуктової груп товарів, зазначили на виконкомі. Спільним розпорядженням міського голови та голови райдержадміністрації в лютому цього року була утворена робоча група щодо упорядкування роботи ринків в районі вулиці Атаманюка. Насамперед, це ринок малого підприємства «Торговиця», це є авторинок, це є ЗОВ «Коломийський колос», колос і приватне підприємство, територія приватного підприємства «Колос». За результатами проведеної перевірки робочою групою було складено відповідний акт, дані керівникам відповідні приписи. Зокрема, директора малого підприємства «Торговиця» було зобов'язано виконати певний ряд робіт, ну і станом на сьогоднішній день всі заходи керівником не виконані. Вдалося вирішити питання нічної торгівлі вишивками в Коломиї. Цим крамом торгували фактично на дорозі, тепер лише на ринку «Колос», розповів Олександр Панченко. А от матеріально-технічну базу ринків зміцнити не вдалося, зазначає економіст. На ринку «Торговиця» не проведено капітального ремонту огорожі, не відремонтовані пішохідні доріжки, не замінено торгові ряди. На ринку «Водолій» не проведено реконструкцію території, на ринку агрофірми «Прут» не проведено огородження своєї території. Частково проведений ремонт на ринку «Грант», на ОП «Коломийський центральний ринок», на колективному підприємстві «М'ясний павільйон». Постійно проводиться відповідна робота щодо облаштування ринку на ЗОВ «Коломийський колос». Є проблеми зі стихійною торгівлею. Допоки міліціонери ходять проблемними вулицями, там порядок. Лише залишають ці місця, там з'являються торгівці сільськогосподарською продукцією. Тому й доводиться штрафувати і карати їх, кажуть у владі. На виконкомі говорили і про залучення інвестицій та необхідних програм, і реалізацію інвестиційних проєктів. До слова, в економіку Коломиї представники 13 країн світу влили понад 5 мільйонів доларів. Реалізація проєкту на комунальному підприємстві «Коломия водоканал» – це розвиток міської інфраструктури. Також французькою фірмою «Камелін» на території ВАТ «Коломиї Сільмаш» реалізується проект по виробництву метизів для автомобільної промисловості. Загалом планується тут створити до 50 нових робочих місць. Третє – це будівництво деревообробного заводу, австрійська фірма «Швейгофер Хольц». У випадку реалізації даного проекту буде створено біля 500 нових робочих місць. Також будівництво є актуальне, будівництво сміттєпереробного заводу в місті Коломиї. Товариство з обмеженою відповідальністю західноукраїнські газові технології, це місто Кам'янка-Бузька, Львівська область, проваджуватиме на території міста проект розміщення біоенергетичної установки з виробництва електричної та теплової енергії. Ну, хочу сказати, що джерелом сировини для вироблення електричної та теплової енергії буде виступати тільки силос кукурудзи. Ну і на Юмасі, ДЗОВ ЗПК «Юмас» реалізується проект підвищення енергоефективності борошномельного виробництва та збереження зерна. Загальна вартість проекту складає більше 33 мільйонів гривень. А от роботу Коломийського водоканалу члени виконкому побачили на власні очі. Вони побували на різних станціях і мали нагоду переконатися, куди йдуть кошти комунального підприємства.